До леса шел Йова, там бегал, скакал, на стром се сховал. А кед са вратил, на полне уста срукал, видел сам людя аж сто вокол. Грозне губи, страшне зуби, в очах пламен, уж со мислял же ямен. Шеста вокол, ого, ако вяже пресне сто. Пресне, то са Йова замислял, аспон 60, алебо 50, було вокол заисте. Грозне губи, страшне зуби, в очах пламен, уж со мислял же ямен. Тяжко веру, мой приятелю, 50 є вельми веля, только волков не назбіраш. Добре, ак 50 не було, але 20, можна 10. Почитать сам не могол, було їх шак премного. Грозне губи, страшне зуби, в очах пламень, уж сам мислил же ямен. Не було їх ані только. Йово, признай, же си лен бойко. Па, це згору кров'я листє, мігли са два, можна в'ят, а можна меняй. Кто в'є? Двох сам преца видел істє. Грозне губи, страшне зуби, в очах пламень, уж сам мислил же ямен. Ані только їх не було. Не снівав си троху, Йово. Але я сам нічо почув, що си тмаве, в тіні мігло, тума пихло, ако ігло. Так то істє була між, чірна між, не мислиш. Я сам видел, нічо шухло, потом стухло. Але се добре не видиш, зразу нічо, зашухоце, зашкрабоце, а си елькамиш.